Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Сьогодні у програмі «Між нами» поговоримо про фінальну стадію проєкту «Я не для продажу», саме конкурс соціального відео, а також поговоримо з тим, хто розгорнув запорізький прапор на вершині гори в Північній Америці. Ну, а поки що нагадаємо наші координати, за яким ви можете долучатись. Ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя», наш офіційний сайт zp.suspilne.media і не забуваємо про наш студійний вайбер 095-92-00-356. Отож, долучайтеся до нашої програми, до нашого ефіру, а поки що починаємо з новин. Метеорологи та рятувальники попереджають про погіршення погодних умов. Управління з питань попередження надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Запорізької міської ради попереджає про погіршення погодних умов. 12 лютого – опади, 13-18 лютого – зниження температури повітря до 13-14 градусів морозу вночі та 3-9 градусів морозу в день, пориви вітру при цьому 15-20 метрів за секунду. Складні погодні умови відповідають першому рівню небезпеки жовтому. Ну і ще до новин. Стартувало перше у 2021 році навчання кандидатів в усиновлювачі. Семінари-тренінги для майбутніх батьків проводять регіональні тренери Запорізького обласного центру соціальних служб та представники служби у справах дітей облдержадміністрації. Наразі навчання проходять 19 кандидатів усиновлювачі з міст Запоріжжя, Мелітополя, Бердянська, а також Васильівської, Запорізької, Великобілозерської, Оріхівської, Приморської та територіальних громад. Запоріжці можуть скористатися електронною чергою під час візиту до центру зайнятості. Така функція передбачена в усіх філіях служби, зокрема, і в Запорізькому міському центрі зайнятості. Для попереднього запису до центру на сайті потрібно перейти у розділ «Електронна черга». Далі заповнити форму, вказати своє прізвище та ім'я, мету відвідування, обрати центр зайнятості, дату та час візиту. Після запису на екрані з'явиться номер талону, а також попередня надана вами інформація. Перевірте її та натисніть «Відправити повідомлення». Протягом декількох секунд на вказану електронну адресу буде надіслана листа. Ось такими були новини на цей час. Ну, а ми продовжуємо нашу програму і будемо вже представляти нашу першу гостю. Отож, за підтримки відділу з правоохоронних питань посольства США в Україні, Запорізький обласний благодійний фонд «Посмішка дитини» реалізовує соціальний проєкт «Я не для продажу». 16 лютого відбудеться фінальний захід цього проєкту – фестиваль соціального відео. Про результати конкурсу соціального відео саме нам і розповість менеджерка цього проєкту Юлія Малишева. Ми вас вітаємо в нашій студії. Добрий день, вітаю, дякую за запрошення. Юлію, давайте почнемо трішки з історії. «Я не для продажу» – така назва проєкту, який вже вдруге проводить ваш фонд. Розкажіть про нього, що це за проєкт? Так, ми реалізовуємо проєкт, який направлений на протидію торгівлі людьми, але ж у цьому році ми зробили акцент на протидію торгівлі людьми, який може бути пов'язаний з інтернет-простіром, тобто це кіберзлочинність, попередження кіберзлочинності та експлуатації дітей в інтернеті. І саме наш конкурс соціального відео був направлений на висвітлення проблем, з якими можуть стикнутися діти в інтернеті, а саме це сексторшн та кібергрумінг. А також правила безпечної поведінки, ми висвітлювали, да, правила безпечної поведінки в інтернеті. Ось терміни, поясніть нашим слухачам і глядачам, що вони означають? Ну, дивіться, сексторшн – це передача своїх повідомлень, фото чи відеоматеріалів інтимного характеру, да, за допомогою сучасних інтернету, мереж спілкування, інтернету чи телефону, там, за допомогою гаджетів. І вроді би, ну, нічого такого, да? Але ж ми не можемо сказати, що секстинг абсолютно безпечний, тому що передаючи свою особисту інтимну якусь інформацію, ми не знаємо, що та людина буде з нею робити, що вона не потрапить до третіх осіб, і що це не призведе до сексторшну, а саме до шантажування за допомогою ваших власних якихось даних, і що направлено, да, на збагачення чи, ну, на якісь інші дії, може на сексуальне насильство та інше.
Також ще поняття кібергрумінг – це коли доросла людина будує довірливі стосунки з дітьми чи з дитиною заради сексуального насилля у подальшому. Ось, до речі, ваша організація проводила дослідження «Цифрова безпека дітей та підлітків у Запорізькій області». Чи обізнані запорізькі підлітки про небезпеки, з якими вони можуть стикнутися в інтернеті? Так, ми проводили таке дослідження. Ми опитали біля 3,5 тисяч дітей та підлітків Запорізької області. Не всі знайомі з поняттям секстингу, да, але вони розуміють, ну, вони це не знають, як це визначення можна, да, там назвати, але ж вони розуміють, що є такі певні небезпеки, але це бажання для них, інтернет – це все, це їх всесвіт, це той простір, де вони спілкуються, самовиражаються, самостверджуються, і тому вони готові все рівно там бути, незважаючи на те, що є певні небезпеки. І є така проблема, що чим старше, да, стає дитина, тим частіше вона проводить час в інтернеті. Вони, діти об'єднуються у якісь групи, чати, і, ну, там, де нема дорослих. І коли трапляються якісь неприємні ситуації, а статистика показала, що більше, да, там половина дітей готова знайомитися з якимись незнайомцями, спілкуватися з незнайомцями та надавати особисту інформацію, і при цьому про свої проблеми вони не говорять дорослим. Ось про дорослих хотілося запитати, да, чи дорослі обізнані, чи, ну, розповідають своїм дітям про ось ці терміни? Так, коли ми задавали питання, чому ви не кажете дорослим, і які допомогли б вам вирішити цю проблему, вони кажуть про те, що, ну, дорослі не зовсім, да, так, як ми хотіли би, на це реагують. Тобто, ну, як правило, це таке заперечення, все, там віддав гаджет, да, ти там не, більше не в телефоні, тому що дорослі самі не обізнані на теми безпечної поведінки в інтернеті, на те, що можна там встановити батьківський контроль, ну, як мінімум розуміти якісь вікові особливості своїх дітей та потребу, да, там самовиражатися. І ще діти говорили про те, що їхня безпечна чи небезпечна поведінка напряму залежить від їх емоційного стану. Тобто, якщо у дитини складаються довірливі відносини з батьками, там взаємопорозуміння, взаємоповага, то менше вірогідності того, що вони будуть себе якось ризикувати, да, в інтернеті, себе небезпечно вести та відповідати надії шахраїв. Зараз проєкт «Я не для продажу» вже на своїй завершальній стадії. 16 лютого, як ми вже казали, буде фестиваль цього соціального відео. Угу. В умовах карантину як він відбуватиметься? На жаль, да, ми завжди запрошуємо там біля 200 дітей, але цього разу карантинні обмеження – це 20 учнів онлайн. Ой, офлайн, та інших ми запрошуємо онлайн. У нас буде стрім, ну, тобто ми будемо це все транслювати онлайн, і в нас є така можливість запросити усіх учасників, тому що це учасники з різних куточків України. До проєкту долучилася платформа, громадська організація «Платформа спільних дій Запоріжжя», і запропонувала провести фестиваль у них в офісі, да, в їхньому хабі. Ми сподіваємося, що це буде, що в нас все вдасться, і онлайн-офлайн захід буде дуже цікавим. Скільки всього отримали робіт соціальних, і це були учні шкіл Запоріжжя, області або, можливо, з інших міст? Да. Ми отримали аж 54 роботи. Дуже, ну, це реально дуже велика кількість робіт, і, ну, половина, можна сказати, це з різних куточків Запорізької області, і інша половина з інших областей України. Тобто взяли участь у конкурсі учні Одеської, Херсонської, Дніпропетровської, Вінницької, Полтавської, Чернівецької, Івано-Франківської та Львовської областей. І переможцями стали також у нас учні зі Львова, школярі, дівчина з Херсону, а також там три переможця з Запоріжжя, ну, з Запорізької області. За якими критеріями обирали фіналістів?
Ну, головне – це відповідність теми, розкриття повністю теми, зрозумілість, емоційний відгук, креативність, оригінальність ідеї, ну і також відповідність технічним вимогам, тобто якість зйомку та монтажу. Тобто призових місця лише три, так? І... Ні, в п'ять. Ну, п'ять, але у нас третє місце розділили дві команди, тому, да, в нас шість команд переможців. І що отримують переможці? Ну, у нас призовий фонд нашого конкурсу складав 56 тисяч гривень. Там перше місце – це 15 тисяч гривень, але ж ми не можемо видавати, да, призи грошима, тому вони замовляли обладнання або техніку, яка їм потрібна для подальшого розвитку. Ми це все купили, закупили і хочемо передати саме на фестивалі, переглянути ролики та передати призи. Ну, а тим, хто не з Запорізької області, ми вже їх надіслали. А хто обирав переможців? Обирали члени журі. У нас 10 осіб було у складі членів журі. Це експертка з питань протидії торгівлі людьми, представник відділу протидії кіберзлочинам в Запорізькій області, також дівчина, яка має відношення до Ютубу, очолює там якийсь відділ, не буду казати, який, також відеограф, громадські активісти та молодіжні лідерки. Ці відеороботи можна буде переглянути лише на фестивалі чи десь ще? Ні, ми хочемо далі, да, продвигати їх, просувати їх в ефіри і будемо також розповсюджувати на своїх сторінках в соціальних мережах. Ну, тобто, ми їх викладемо на своїй сторінці, я думаю, що вже там з вівторка, да, після фестивалю можна буде їх переглядати. Ну, і сподіваємося, що телебачення теж візьме в свої ефіри наші роботи. Тобто, про це я хотів запитати, так, чи так. Телеефіри передбачені, ну, тому що... чи ні, адже ці ролики потрібно на більш загальну аудиторію показувати. Так, і реально ролики дуже круті, і нам зовсім не соромно їх показувати буде. Тому ми, да, ми будемо працювати в цьому напрямку. І ще й учасники зі всіх куточків України, тому вони теж хотіли побачити, я думаю, свої ролики на ТВ. Чи планується продовження цього проєкту? Так, ми вже думаємо про те, що нам потрібно залучити поліцейських офіцерів громад, які розпочали свою роботу в Запорізькій області. І я думаю, що можна було б їм провести тренінги для того, щоб вони, да, розповсюджували інформацію серед там дітей своєї громади стосовно протидії торгівлі людьми. Також я думаю, що буде обов'язково продовження, тому що у нас в рамках цього проєкту було створення спільного контенту з блогерами, ну, для того, щоб, да, донести інформацію для дітей так, як вони бачать цей світ, і з ким вони спілкуються, і як. Тому я думаю, що буде обов'язково продовження. До речі, а чому ось саме для конкурсу робіт обрали саме соціальне відео? Соціальне відео, ну, по-перше, ми хотіли дітей залучити у процес, да, створення чогось такого цікавого і задля того, щоб привернути увагу громадськості до цієї проблеми. І на протязі проєкту ми здійснювали менторську підтримку, тобто до нас зверталися діти, да, і ми їм розказували стосовно теми протидії торгівлі людьми. Ну, таким чином, знаєте, так як ненавязчиво, але вони, да, підвищують свій рівень обізнаності щодо цієї проблеми і ще залучаються до соціально важливих питань. Тож, друзі, долучайтесь до ефіру Суспільного, як саме вже ми з вами будемо це нагадувати з нами. Ми нагадаємо, що з нами була Юлія Малишева, менеджерка проєкту «Я не для продажу». Ми дуже дякуємо, що ви до нас завітали. Дякую. А перший блок програми «Між нами» на цьому завершено. Якщо хочете дізнатися, хто підняв запорізький прапор на вершину гори у Північній Америці, залишайтеся з нами, обов'язково дізнаєтеся. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».
Як і обіцяли, ще раз нагадаємо, як ви можете до нашої компанії долучитися. Не забуваємо про YouTube-канал «Суспільне Запоріжжя», про наш офіційний сайт zp.suspilne.media і не забуваємо про наш студійний вайбер, куди ви можете надсилати свої текстові повідомлення. Тож 095-92-00-356. Це програма «Між нами». Долучайтеся до нашого ефіру. В студії з вами Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. А ми продовжуємо програму, знову ж таки, новинами. В обласній універсальній науковій бібліотеці відкрили виставку Люції Гроз «Секрети світобудови». Художниця презентує панно зі шкіри, натуральних напівкоштовних каменів, металу, елементів скульптури і медитативно-абстрактні картини. Президент України призначив державні стипендії видатним діячам культури і мистецтва. Серед них і наші талановиті земляки. Заслужений майстер народної творчості України Олександр Вільчинський, керівник обласного осередку Національної спілки народних майстрів народної творчості Сергій Москаленко. 13 лютого у Запорізькому обласному краєзнавчому музеї влаштують романтичний вихідний. Цього дня організують тематичну фотозону, а також майстер-клас з виготовлення подарунків до Дня Святого Валентина. Запоріжці з іменами Валентин і Валентина зможуть відвідати музей безкоштовно, стільки треба підтвердити це документом. Ну і ще про День всіх закоханих. 14 лютого о 18 годині в концертному залі імені Глінки відбудеться святкова музична програма Академічного симфонічного оркестру «Все про кохання». Академічний симфонічний оркестр, маестро народний артист України В'ячеслав Редя та диригент Надія Другова запрошують всіх на свято музики та кохання. Найкрасивіші сторінки вічної класики, джазові та популярні естрадні композиції – це унікальний музичний подарунок, який ваша друга половинка неодмінно оцінить, адже в них звучить головна тема – це любов. Продовжуємо програму. І 2 січня з прапором Запоріжжя Запорожець піднявся на 3-ю за висотою гору Північної Америки. Всіми подробицями, власне, з нами і поділиться альпініст, мандрівник Денис Якимчук. Ми вас вітаємо в нашій студії. Доброго дня, Поліна. Доброго дня, Олександр. Доброго дня, шановні слухачі. Отож, Денисе, на якій висоті зараз знаходиться наш прапор запорізький? Ну, дивіться, прапор Запоріжжя побував на висоті 5636 метрів, але він там не залишився, тому що там дуже шквальні урагані вітри, і він би там не протримався, мабуть, і доби. Тому я його підняв, сфотографувався з ним і забрав з собою. Що це за вершина? Це вершина, гора в Північній Америці, 3-я за висотою гора Північної Америки, та найвищий вулкан Північної Америки і найвища гора Мексики. Як я сказав, 5636 – це сплячий вулкан. От, досить цікава, технічно трошки складна гора. Скільки часу знадобилося на сходження? Адже ви у нас вже в ефірі колись були, розповідали, що це таке заняття, яке потребує і фізичної сили, і психологічно потрібно підготуватися. Так, фізично треба бути фізично витривалим і треба бути готовим морально-психологічно, це все має бути в гармонії. От, а саме щодо сходження на Орісабу, то ми приїхали в гірський приют на висоту 3000 метрів 28 грудня ввечері, а на вершині стояли 2 січня зранку, тобто 5 днів на сходження і 1 день на спуск. Взагалі ви планували на іншу, так, вершину піднімати запорізький прапор? Так, я планував, взагалі в 2020 році пандемія досить наламала планів, як усім, не тільки альпіністам. От, і я планував відправитись до Середньої Азії на гору Пік Леніна, але Киргизія не приймала туристів, тому я тоді відправився до Вірменії. А взимку я планував відправитись теж в іншу країну, в Аргентину, на сходження для Конкагуа, але теж Аргентина не приймала туристів. Тому я відправився до Мексики, щоб підтримувати свою форму, а також, щоб підняти прапор на вершині. Скільки потрібно підготовки до того, щоб зійти на вершину? Ну, фізична підготовка має бути постійною, тому я кожного тижня бігаю мінімум 1 або 2 напівмарафони, також займаюся веслуванням і десь раз на 2 тижні їжджу на Хортицю, там де працюю з мотузкою, тобто як альппідготовку саме веду. Взагалі-то ось цей маршрут, який у вас був з грудня і на січень, він складний чи ні на сходження? Ви знаєте, все відносно. Він не складний для підготовленої людини, і тому у нас з групи з 20 чоловік 17 вийшло. І
для людини, якою там менш досвідченою або менш фізично підготовленою, або якою там, можливо, була там людина трохи не впевнена на собі, вона для ця гора виявилася складною і не піддалася. Серед альпіністів існує така думка, що гори не пробачають помилок. Ось ті, які не дійшли, вони зробили якусь помилку, чи це доля? Ви знаєте, там не вийшли з різних причин. Одна дівчина була досить фізично добре фізично підготовлена, вона бігає, добре бігає, приймала участь в гонці нації, але не вийшла, я думаю, що їй не вистачило характеру. А двоє інших не вийшли, тому що вони зіткнулися з кірською хворобою, тобто недостатньо акліматизувались перед сходженням. А існують взагалі ось якісь поради від вас, як від вже професіонального альпініста для новачків, якщо в них є бажання, от що треба робити? Якщо хочете ходити в гори, то треба просто в них ходити. Так само, як хочете скалолазити, то треба просто починати щось, робити перший крок. Розпочати з України, а потім до інших країн літати. Так, звичайно, дякуючи Богу, у нас є в Україні, де займатися гірськими сходженнями. От взимку Карпати досить суворі, і там за сходження на певні вершини навіть присвоюють певні розряди з альпінізму. Що робити, якраз як ви вже зазначили, під час пандемії? Ці корективи, як підготуватися і на що звертати увагу, щоб не вийшло так, що плани одні, а все потім руйнується? Так, ви знаєте, тут неможливо щось спрогнозувати чітко, тому що от в Киргизію я купив квиток в березні, а виявилось, що Киргизія закрила кордони і обіцяли відкрити їх там майже до останнього моменту. Я не здавав квиток, тому що надіявся, що все-таки відкриється кордон. Ну, а взагалі, ще як перед кожною горою, я їздив в страхову компанію і оформлював полюс страховий з опцією евакуація з санітарною авіацією. Ну, тут ще додалася опція страховка від ковіду. В планах. Що у вас в планах? Де ще з'явиться, на яких вершинах з'явиться запорізький флаг? Ну, якщо відкриються кордони і гора мене пустить, і все, то я хотів би все-таки відправитись в Киргизію на бік Леніна, в Аргентину на Аконкагуа, а також в Альпи на гору Матерхорн. Вона не висока, але досить технічно складна, напевно, одна з технічно складних гір вершин в Європі. Прапор Запоріжжя – це не вперше, так, побував на вершині гори? Так, раніше я подорожував лише з прапором України і прапором підприємства, на якому працюю, але з серпня місяця у мене були такі думки, що прапор України буває, альпіністи з інших міст піднімають його на всі вершини, він там бував на Вересті і на всіх таких вершинах. А прапор Запоріжжя – ні. І я вирішив змінити трошки цей статус і вирішив брати його з собою. От вперше я його взяв з собою в серпні до Туреччини, при сходженні на Арарат, піднявшись, я його розгорнув. І яка там була висота? Там висота 5137 метрів. Тобто вже у Північній Америці вище прапор з'явився. Так. Я гадаю, що динаміка буде. До речі, за цим принципом будете сходжувати на гори, де поступова висота, чи все-таки зробите рекорд, що Запоріжжя буде найвище десь знаходитись? Ну, дуже б хотілося, звичайно, щоб прапор Запоріжжя піднявся як на найвищі вершини, але будемо відштовхуватись від тих умов, яких нам життя там диктує, і які країни будуть відкриті. І ще ж хотів би повторити, що не завжди висока гора може бути технічно складною. От там, наприклад, пік Леніна – висока гора, але вона досить, ну, не дуже складна. Тобто це просто трекінгова, ну, вона висока, але там висотна складність, але технічна не дуже. От, той же Матерхорн, він більше знаковий, ніж пік Леніна. Ну і тоді на завершення вже нашої сьогоднішньої з вами розмови. Чи купили вже квитки, до якої країни? І готуєтесь? Ні, ще поки в думках ще не купував.
Ну що ж, друзі, якщо ви в думках теж хочете говорити про Запоріжжя і зробити так, щоб про нього говорили інші, ви знаєте один із методів. Ну і окрім того, ви просто можете долучатися до суспільного мовника і дізнаватися ще більше чого цікавого і інформативного. Нагадаємо, що з нами був мандрівник, альпініст Денис Якимчук, котрий піднявся на третю за висотою гору Північної Америки. І також сьогодні говорили ми про проєкт «Я не для продажу» з його менеджеркою Юлією Малишевою. В студії працювали Олександр Паштанко та Поліна Снєжина. Почуємось і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».